Побільше серця панове, навчав своїх офіцерів один з найвидатніших військових діячів імперії. В бою на Казанщині далеко не підеш, а той, хто не жаліє солдата, не має права ними командувати. Генерал Михайло Драгоміров. Слава Україні! Уродженець славнозвісного Конотопу, тодішня Чернігівська губернія. У 19 випускник Петербурзького дворянського полку. Військову службу розпочав в елітному лейб-гвардії Семенівському. У 26 закінчив із золотою медаллю Миколаївську академію генерального штабу. Головний принцип, яким керувався впродовж всього життя, такий. У військовій справі, навчав він, на першому місці стоїть людина з її моральною енергією. Саме цей принцип поклав в основу і викладацької діяльності в рідній академії, і практичного командування військами. Наслідок такого підходу світ побачив 15 червня 1877-го. Того дня піхотна дивізія Драгомірова зразково форсувала Дунай, і це стало початком звільнення Болгарії від турецького панування. Далі – героїчна оборона перевалу Шипка. Кожного року, 3 березня, болгарський народ святкує день звільнення від 500-річної влади Османської імперії. Одним з його освободителів був генерал Михайло Драгомиров. Ще за життя про нього ходили численні легенди, в яких він поставав як колоритний представник української культури з її радісним, життєдайним началом. Генерал Михайло Драгомиров. Слава Україні!